Оно все течет, тут по балкам спускается и все летит. Там точно так же везде все закрыто. Сами лепили как могли. Лариса Копіна живе у будинку у районі політеху 54 роки. Жінка каже, відтоді дах не ремонтувався. Будинок двічі зазнав пошкоджень під час російських обстрілів. Вперше на початку березня. Прямого попадання сюди не було, але пролетіла ракета, і воно тоді вже сорвало кришу у нас. Вдруге дах зазнав руйнувань 14 березня під час обстрілів Національного університету «Чернівська політехніка». Тогда уже крыша уже поехала конкретно. Мы кое-как собрали вещи и бежали к нашим знакомым, чтобы хоть переночевать где-то. Потому что там обвалилось, тут обвалилось, мы слышим, стекла летят, полетели все стекла у соседей. Это у нас сорвало потолок, оставаться тут было очень опасно. Людмила Синявська живе на другому поверсі цього будинку. Такий вигляд має стеля у її квартирі. Все це утворилося після дощів. И мы же там подставляем эти тазики, корыта, все, что можно, подставляем, накрываем целлофаном, вода собирается, мы ее выливаем. Мешканці будинку неодноразово зверталися за допомогою в ЖЕК. Нам сказали, у нас деньги есть, первый раз, когда мы звонили, у нас деньги есть, но у нас нет материала. Потом я нашла людей, у которых есть материал, но нет денег. І коли вони їм позвонили, вони сказали, у нас нету денег. У комунальному підприємстві ЖЕК номер 10 Чернівської міської ради нам повідомили, що будинок на вулиці Шевченка 101 не ремонтуватимуть. Будинок з адресою Шевченка 101. Він підлягає під державну програму відбудування. Не ЖЕК його буде ремонтувати. От це 37-й, 17-й, 5-й Баршова, Шевченка 101, Корольова 15 і Касабранка 20. Вони підлягають під державну програму відбудування. Допомогти жителям пошкодженого будинку взялися волонтери. Пост про допомогу побачили у соцмережах. У нас є страничка в Фейсбуці. Ми побачили пост, що дуже терміново, що люди під час поганих погодних умов, їм дуже важко, вони не можуть перебувати в цьому будинку. За допомогою наших чернігівців ми трішки зібрали коштів, тому в нас буде можливість допомогти всім мешканцям цього будинку. Закупили шиферу, брус, гвозді. Демонтували пошкоджений шифер, замінили конструкцію з дерева. І перекриваємо. Він є придатним. Чому? Просто що пошкоджений верхній шар, тобто шифер, його замінити і дах буде нормально. Мешканці будинку подали заявку на відшкодування в додаток «Дія». Кажуть, завдані збитки ще не оцінили. «Дію я подавала, що пошкоджене майно, ще в марті місяці. Я дзвонила 102, теж подавала, що там от це, що пошкоджене майно, як положено. Я все це зробила, але сюди ніхто так не прийшов». Загалом у Чернігівській області через бойові дії зруйновані 400 100 будівель. Серед них орієнтовно 80% складає житловий фонд. Віра Вархол, Роман Закревський. Новини на Суспільному.